Задимлений тунель, вода, вогонь, колючий дріт, зруйнований міст. Такі перешкоди долають військовослужбовці на новій психологічній смузі перешкод. Далі група знищує транспортний засіб, штурмує ворожий опорний пункт на підвищенні та проводить його зачистку. Загалом близько 10 випробувань долають військовослужбовці на новій психологічній смузі перешкод, аби захопити позиції ворога та забрати боєкомплект противника. Після чого потрібно не просто повернутися назад, а завдання ускладнюється. Необхідно не тільки забрати із собою ворожий БК, а й евакуювати пораненого. Усі ці дії військовослужбовців супроводжуються постійними вибухами, підривами мін, розтяжок, стрільбою. Психологічну смугу перешкод побудували спеціально, аби максимально наблизити бійців до умов реального бою, де окрім фізичної підготовки військових готують і психологічно, адже це не менш важливо. Мета цієї психологічної смуги – відпрацювання саме стійкості психологічної військовослужбовця, а також сформувати певний імунітет до подразників, які можуть бути під час бою. Самі ж бійці розповідають, було непросто, адже коли над головою постійні постріли, шум і вибухи, набагато важче відпрацьовувати завдання. Проте й не заперечують, така підготовка необхідна. Дуже тяжко, і, якщо чесно, психологічно це треба підготовлюватись не раз і пройти, а ще раз, щоб загартуватися, щоб потім на полі бою вже з противником, щоб були всі підготовлені. Згартованість, злагодженість, так якби відділення бойової одиниці, підтримка один одного в бою, контакт, зоровий контакт, психологічна підготовка один одного, фізична підготовка. У відділенні серед чоловіків є й одна жінка – Юлія. Вона – бойовий медик, їй всього 22 роки та вже понад рік разом із іншими бійцями наполегливо навчається і виконує поставлені завдання. Тактична медицина – окремо йдуть заняття. Тактика – окремо заняття, там двійки, трійки, групи, прикриття. Поранені ми евакуюємо, вчимося накладати турнікети, пов'язки, щоб кожен вмів сам собі надати допомогу. Фізичні навантаження, вправи, там біг – це вже ми, кожен в підрозділі займається. Стрільба регулярно. Добре, що є можливість так гарно потренуватися перед реальними бойовими діями. Тактично-практичні відпрацювання є звичними для тероборонівців. Ось така психологічна складова – це дещо нове, однак не менш важливе. Ми бачили ще елементи психологічної підготовки, тому що і вистріли, взриви, і ті манекени, які були дуже реалістичні, чесно кажучи, наводять на просту людину великий такий смуток, як мінімум. А військові, вони молодці. ТРО сьогодні є частиною всеохоплюючої оборони країни, і ми бачимо, що рівень підготовки, рівень складності перешкод не менше, ніж в спецпідрозділів і в штурмових бригад. Меж досконалості немає, впевнене командування об'єднаних сил ЗСУ, тому українські військові навчаються щодня, адже вздовж кордонів все ще перебувають ворожі війська. Кожен, хто взяв зброю до рук для захисту своїх рідних і близьких, для захисту України, він має саме велике бажання – це здобути перемогу над ворогом. Хлопці, які виконують завдання, в тому числі у північній операційній зоні, вони на ротаційній основі відбувають для здобуття бойового досвіду на схід нашої держави і виконують завдання з ризиком для життя і здоров'я на передньому краї. На даний час загрози наземних наступальних дій немає.